Привіт усім, хто цього осіннього дня дивиться нашу телепередачу. Ви не пошкодуєте, що залишилися вдома і дивитеся телевізор, бо сьогодні ми поговоримо про вітаміни, але не у таблетках, а про вітаміни, які нас оточують у природньому стані. Тобто про вітаміни в фруктах і овочах. Швиденько біжіть по блокнотики та ручки, щоб все записати і бути повністю вітамінізовані до приходу зими. Напевно, кожна людина знає про користь фруктів для організму. А ми розповімо про те, які вітаміни містяться у фруктах. А ще поговоримо про те, для чого треба їсти ті чи інші фрукти. І в яких фруктах більше вітамінів. Поїхали! Першим гостем із царства фруктів буде усім нам добре відоме рідне смачненьке яблучко. Щоб ви знали, у яблуках міститься вітамін А і С. Яблука корисні для зміцнення серцево-судинної системи, а також для людей із захворюваннями крові, оскільки в них міститься велика кількість кровотворних елементів. Також яблука рекомендують їсти усім людям, бо вітаміни, які є у яблуках, впливають на ріст, покращують зір та чинять протидію інфекціям, які переслідують нас на кожному кроці. Тому їжте побільше, а головне – частіше яблучка. Смачного і будьте здоровими! А зараз я розкажу вам про користь винограду. Але ви не подумайте, що з нього готують лише вино, яке теж корисне, але для дорослих. А ми, дітки, зможемо поласувати свіженькими ягодками винограду або смачненьким ізюмом, який я, до речі, дуже полюбляю. Виноград є одним із найбільш багатих на вітаміни фруктів. Судіть самі, у ньому містяться вітаміни С і П, а також вітаміни групи В, В1, В6 та В12. Ось уже до нас наближається сусідка яблука – груша. У грушах містяться вітаміни С і В1. Груші рекомендується їсти при захворюваннях нирок, а також допомагають при різних запальних процесах. Вітаміни, що містяться у грушах, сприяють нормальній роботі нервової та м'язової систем, оскільки стресові ситуації переслідують нас на кожному кроці. Ми мусимо добре харчуватися, щоб не попастися їм до рук. І тепер ми знаємо, що саме груші є чудовою зброєю проти поганого настрою та втоми, а ще ці плоди дуже соковиті та солодкі, тому вони добре смакують геть усім. А я вам розповім про чудо-лимон. Це ще один фрукт із роду цитрусових. Про корисні властивості лимона взимку та ранньою весною згадують багато. Адже за вмістом вітаміну С він може займатися хіба що шипшиною і смородиною. А головна перевага одного з кращих зберігачів аскорбінної кислоти в тому, що цей жовтий фрукт не втрачає вітаміни протягом довгої зими. Ну нарешті ми поговоримо про мій улюблений банан. Я не лишаю банан у звичному для всіх виді, а я готую йогурт та смачні вівсяні каші, які з додаванням банану мають надзвичайний смак та користь. Не дарма у народі кажуть, якщо тобі сумно, з'їж банан, настрій зразу підніметься. Тому біжіть до магазину, щоб банани завжди були під рукою, адже усяке буває. Ось уже біжать до нас промхливі та вбагливі персики та абрикоси, які полюбляють купатися у сонячних променях і зовсім не люблять холоду. У персиках є вітаміни А, В2 і П. Персики дуже корисні людям, які страждають шлунковими захворюваннями. У абрикосах містяться вітаміни А, С і В15. Також абрикоси багато калію, заліза, фосфору, магнію та різних солей. Це надзвичайно корисний фрукт. Дуже корисні абрикоси при хворобах, нирок, серцево-судинної системи. З першими заморозками починається сезон хурми. Її батьківщина – це Китай. Саме звідти завітав до нас цей фрукт. Лише у 19 столітті про хурму дізнався весь світ. Виявляється, що хурма не лише смачний, але й корисний фрукт. В ній багато вітамінів та мікроелементів. І тому я вам рекомендую їсти хурму кожного дня, щоб бути здоровим. А я спішу представити вам ще один фрукт, який мандрує до нас здалеку, але якого ми усі прийняли та й полюбили як рідного. Це гранат. У гранаті також міститься чимало вітамінів. Це такі вітаміни А, С, В, Е і П. Гранат чудово очищає кров. З його допомогою лікуються захворювання печінкової залози. Крім того, гранат сприяє хорошому травленню. Вітаміни, що містяться у гранаті, чинять протиінфекційну та протиалергічну дію, а також сприяють покращенню імунної системи. Тому смакуйте його хоч щодня. Гарний настрій та приплив сил вам буде забезпечено.
А зараз зустрічайте літню панну полуницю. Не знаю, як ви, а я з бабусею приготувала багато варення з полуниці, бо просто обожнюю смакувати її. Я і вас можу повістити, тому приходьте у гості. Полуницю по праву називають найкориснішою ягодою. І справа тут не тільки у величезному місці вітаміну С, а й у інших властивостях цієї ягоди. Але щоб полуниця виявляла всі свої корисні властивості, їжте її свіжу. Хоча вареничко теж добре смакує. Тепер ви знаєте, які вітаміни є у фруктах. Тому їжте їх частіше і будете здоровими. Сподіваюся, ви усе записали і запам'ятали. З вами були кадрики, папа!